В ефірі інформаційна програма «Вчасно» в студії Олена Смерека. Доброго ранку! Довгоочікуване повернення. Підрозділи Закарпатської 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади повертаються додому. Першими 21 січня на Закарпаття прибули бійці інженерно-саперного батальйону. Їх зустріли у Виноградові. Згодом поблизу Ужгорода зустріли військовослужбовців танкового батальйону та медрот. Позаду вибухи і окопи. Попереду – ротація і відпочинок. Ми дуже раді, що повернулися на рідну землю, в рідні краї, відпочивати і займатися далі бойовою підготовкою. І сподіваємося, що вже скоро, можливо, нам не прийдеться їхати ще раз на Донбас. Я три роки воюю. Ну я перший раз тут. Понимаете, мені вже аж легше трохи стало. Я чувствую землю, нормальну землю. Не то, що не Донецьку, не Луганську. А отут я чувствую настоящу землю, на якій можна стояти і не бояться, що ти провалишся туди, в шахту яку-небудь. Сьогодні о 8 ранку у військовій частині на вулиці Другеті в Ужгороді зустрінуть також бійців 15-го гірського піхотного батальйону. Там відбудеться урочиста зустріч усіх військовослужбовців 128-ї бригади, які повернулися на Закарпаття. Урочиста хода зі 100-метровим прапором сьогодні відбудеться в Ужгороді. Вона стане частиною урочистих заходів до Дня Соборності та 72-ї річниці утворення Закарпатської області у складі України. Вони розпочнуться об 11-й з покладання квітів до пам'ятника Шевченку в Ужгороді. В цей же час на площі Народній молодь розгорне 100-метровий прапор України. Хода рушить до пам'ятника Августину Волошину, а далі – до пішохідного моста і з'єднає синьо-жовтим стягом береги річки Уж. Два автомобілі на трасі Київ-Чоп з'їхали в кювет. Про це інформує управління патрульної поліції в Закарпатській області. Перший випадок стався з вантажним «Рено». Його водій не вибрав безпечної швидкості та не впорався з керуванням. Автомобіль пошкодив відбійник. Патрульні повідомили про це службі автомобільних доріг. Схожий випадок трапився з водієм Міцубісі Паджеро, який також з'їхав у кювет та перевернувся. В обох ДТП ніхто не постраждав. Наркотики під виглядом парфумів намагалися передати ув'язненому в Ужгороді. Про це інформує відділ комунікації Головного управління Нацполіції в Закарпатській області. Поліцейських викликав охоронець установи виконання покарань. Він виявив у кімнаті прийому передач пакет із речовиною, схожою на наркотичну. На місці слідчо-оперативна група з'ясувала, що речі передавали 26-річному чоловікові, ув'язненому за шахрайство. У флаконі з-під парфумів була бура речовина, схожа на наркотик первітин. Поліція вилучила його та направила на експертизу. Гра на льоду. У неділю 21 січня в Ужгороді пройшов заключний чемпіонат області з хокею. У першому поєдинку зустрілися ужгородські вовки та синевир. Після шахтарські барси змагалися зі Спартаком. 3-4 лютого буде міжнародний турнір, на який приїдуть іноземні команди. Також прийдуть команди з інших областей України. І традиційно, як ми це вже робимо декілька років поспіль, ми плануємо провести в цьому році, можливо, більш масштабний. Я сподіваюся, що погода нам цьому буде сприяти, тому що багато команд відмовляють з нерозуміння того, що не зрозуміло, яка буде в даний день, в конкретні години погода, тому що якщо це є дощ, то відповідно турнір може і не відбутися, а це бюджетні затрати і потрібно здалеку їхати. Тому це основна якби перепона. У підсумку перемогу з результатом 3-2 вибороли ужгородські вовки. У другому поєдинку переможцем стала команда «Шахтарські барси» з мінімальним відривом 4-3. Це всі новини на цю годину. Вдалого вам дня. Побачимося о 8-й. До зустрічі!